Релакс на воді, гарні краєвиди і свіже повітря. Все це – спортивний напрямок і активний відпочинок, де проявляється стійкість, впевненість і витримка. Саме так можна описати сап-культуру, яка інтенсивно розвивається у Дніпрі. Перші сапи в Дніпрі з'явились років 5-6 назад. Сначала в частном пользовании, потом появились на нашем первом прокате, который назывался «Каяк-каноэ-центр Днепр». 3 года назад мы основали субстанцию «Днепр». Виходячи на воду, інструктори і клієнти SUP Station Дніпро відчувають спокій і впевненість. SUP-дошка стійка і стати на неї дуже просто. Але щоб правильно розігнатися і зробити певні повороти, потрібно неабияк тренуватися. Фахівці кажуть, усі, хто вже займаються або захочуть стати на дошку вперше, через деякий час матимуть гарну фізичну форму. Також популярна і SUP-йога. Представимо звичайну йогу. Все, що можна робити на твердій основі, можна також робити і на доски. Йога теж входить в цей список. Все девочки скрепляются, грубо говоря, в одном кругу, или мужчины, кто приходит на йогу. И среди них есть один инструктор. Чаще всего выходит от 8 до 11 человек. Они становятся, инструктор дает упражнения, все его повторяют. Часто ли мужчины приходят на йогу? Нет, вообще почти не приходят. Думки щодо освоєння цієї активності розділилися. Деякі люди кажуть, що це цікаво і дуже просто, достатньо лише відчути стійкість дошки на воді. Але інші вважають, що це залежить виключно від самої людини. Хто приходить перший новичок, то йому, звісно, дуже складно зупинитися на доску, тому що, опять же, ні балансу, нету, ні координації движення. Тобто тут, в цьому спорті, грубо говоря, там мишці – це не обов'язково. Цей напрямок у спорті здається дуже важким і непідвладним, дорогим і важкодоступним, але це зовсім не так. Щоб орендувати SUP на 1 годину, потрібно сплатити лише середню вартість обіду.